Вітаю, Одещина. Сьогодні в день ворог наніс ракетний удар по одному з районів нашої області. На щастя, постраждалих та руйнувань немає. Наразі існує підвищена загроза ракетних ударів. Ворог намагається зруйнувати нашу інфраструктуру, щоб унеможливити її подальше використання. Але підрозділи протиповітряної оборони завжди готові захистити Одещину від ворожих атак. Прошу не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. В сусідній області тривають напружені бойові дії, але ворог не має достатньо сил та засобів для ведення наступальних дій. Також спостерігається низький моральний стан окупаційних військ, що знижує вірогідність наступу. Тому всі вони будуть знищені. Разом до перемоги! тихої вам ночі! Все буде Україна!